Ці прапори, які є перед нашим міністерством, тут підняти державний прапор України, прапор Європейського Союзу, будуть підняти прапор всіх наших військ, Збройних сил, Служби безпеки, Національної гвардії, всіх, кого Міністерство закордонних справ намагається продемонструвати свою підтримку, хто зараз веде війну проти нашого спільного ворога. Я вчора вночі прочитав це заклик в Фейсбуці моїх товаришів, потелефонував одному з них і розказав про те, що з Міністерством закордонних справ ми знаходимося в контакті десь з обіду вчорашнього дня. Більш того, я послався на свій пост в Фейсбуці, який я зробив в день, про те, що ми з міністерством зараз моніторимо. Я просто хотів пояснити їм те, що заяви міністерства з таких дуже важливих, трагічних, серйозних питань, вони не можуть бути такими миттєвими, як позиції журналістів або політиків. І тому хочу сказати, що сьогоднішня заява це є наслідок того, що разом з волонтерами, особливо з Криму, ми всі ночі працювали, щоб по кожній людині з'ясувати обставини.